Річниця виходу греко-католицької церкви з підпілля, свято прикордонників та розвиток громад. Про все у сьогоднішньому випуску програми «Сім днів». Вітаю. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Як досягти успіху? Громада розвивається. Будні прикордонників на захисті рубежів. Складний шлях, гоніння та переслідування, річниця виходу з підпілля. Також про тиск на голів РДА, про зміну ціни на газ та про інші нововведення для українців з 1 травня. Про все це дивіться у сьогоднішньому випуску програми «Сім днів». В офіційному друковому парламентському виданні «Голос України» в п'ятницю опублікували офіційні результати виборів президента України. За підсумками другого туру виборів глави української держави обраним президентом України став Володимир Зеленський, результати якого раніше оголосила Центральна виборча комісія. Згідно з українським законодавством, інавгурація президента має відбутися протягом 30 днів після оприлюднення офіційних результатів виборів в офіційних виданнях влади «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Центральна виборча комісія визначила кількість територіальних одномандатних виборчих округів для проведення перших виборів депутатів місцевих рад 30 червня 2019 року. Про це повідомляє прес-служба ЦВК. Також ЦВК визначила кількість одномандатних виборчих округів, що утворюються сільськими, селищними виборчими комісіями для організації додаткових виборів депутатів сільських, селищних рад 30 червня. Нагадаємо, Центральна виборча комісія затвердила календарний план організації та проведення перших місцевих виборів, що відбудуться 30 червня. На голів РДА Закарпаття здійснюють тиск. Окремі групи громадських активістів змушують очільників районів писати заяви на звільнення. В обласній адміністрації розцінюють такі заклики, як політичне замовлення, та наголошують, жодних заяв ніхто писати не буде. В одному з районів були навіть конкретні дії, коли прийшла група людей і почала вимагати від голови районної державної адміністрації, щоб він написав заяву на звільнення за власним бажанням. То в зв'язку з цим я хотів би сказати, що жоден голова місцевої адміністрації або особа, яка уповноважена виконувати його функції, писати заяву під тиском не буде на звільнення. По-перше, тому що керівництво місцевих адміністрацій забезпечує життєдіяльність увіреної території. Без голови адміністрації або особи, яка уповноважена на функції, неможливо видати жоден розпорядчий документ, в тому числі, наприклад, про виділення пільг, субсидій, про фінансування бюджетної сфери, медицини, освіти, соціального захисту. Згідно закону України про місцеві державні адміністрації, голови РДА призначаються президентом на строк його повноваження. Тож в адміністрації наголошують, допоки новообраний глава держави не вступить на пост президента, всі чинні голови РДА виконуватимуть свої обов'язки, як цього і вимагає закон. З 1 травня в Україні набув чинності закон про житлово-комунальні послуги, який передбачає нерахування пені за несвоєчасну сплату послуг у розмірі 0,01% від суми боргу за кожен день прострочення, а також низку інших важливих змін. Про це йдеться у тексті відповідного закону. Загальний розмір сплаченої пені не може перевищувати 100% загальної суми боргу. Нарахування пені починається з першого робочого дня, наступного за останнім днем граничного строку внесення плати за житлово-комунальні послуги. Як зазначив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖК Геннадій Зубко, цей закон запускає ринок житлово-комунальних послуг, встановлює чіткі правила взаємовідносин між споживачами та надавачами послуг, дає споживачам механізм захисту своїх прав. От блакитне паливо в Україні подешевшає. З 1 травня в Україні починає діяти нова ціна на газ для населення і теплової генерації. Затверджена на травень поточного року на рівні 8247 гривень за 1000 кубометрів, тоді як раніше було 8550 гривень. Відповідне рішення було ухвалено в кінці квітня Кабінетом міністрів та НАК «Нафтогаз України». Прес-служба «Нафтогазу» зазначає, що цей механізм передбачає наступний підхід до формування ціни. Якщо ринкова ціна газу для промислових споживачів нижча за встановлену у постанові Кабінету міністрів від 19 жовтня, ціна для населення відповідно знизиться. Якщо ж ринкова ціна газу для промисловості зросте понад визначений урядом рівень, то ціна для населення залишиться на цьому ж рівні. Розвивати
будувати громаду можна і потрібно, вважають в селах Мукачівщини, Верхній Коропець, Німецька Кучава, Куштановиця та Буковинка. Дохідну частину бюджету розподіляють на відновлення автошляхів, оздоровлення та пільгове перевезення громадян. Місцеві кажуть, досягти успіху неважко, головне – вміти вправно господарювати. Тему продовжить Ірина Грабко. Дорога вкрита бруківкою і на ній жодної ями. На перший погляд, це дороги не закарпатські, навіть не українські. Та насправді такими автошляхами вже давно їздять жителі сіл Верхній Коропець, Буковинка, Німецька Кучава та Куштановиця. Адже всі вони відносяться до Верхньокоропецької сільської ради. У 2011 році ми з депутатським корпусом прийняли таке рішення, програма розвитку наших населених пунктів, а саме розвитку та будівництво доріг місцевого значення та доріг і вулиць, які знаходяться на території Верхньокоропецької сільської ради. Тепер в населених пунктах маленькі вулички, ви як бачите, такі невузенькі, де нема ярків, де нема то, ми встановлюємо бруківку. Чому? Тому що асфальтне покриття без ярок, без відводу води триматися не буде. Інша річ для цих вулиць – бруківка. Володимир Химич каже, що таке дорожнє покриття дорожче, ніж асфальт на 20%, та воно того варте. На початку цієї вулиці ми там відрізок зробили, і він по сьогоднішній день, йому нічого нема, хоч і важкі авіамашини, ви знаєте, що є, забирають, їм нічого. Один того року, тільки взяли там, де мало було провалля, ми його реставрували, привезли від Сіва, і вона як новенька дорога стоїть. Для зручності тут передбачили також місце для розвороту автомобілів АВЕ, адже великогабаритним машинам такий маневр зробити на вузькій дорозі досить важко. Та й взагалі під'їзд та логістика до кожного будинку – основа сучасного життя, каже сільський голова. Тому жителі цих сіл до тимчасових незручностей ставляться з розумінням. Це в селі Буковинка продовжуємо будівництва, капітальні ремонти. Думаємо, що за 10 днів ми управимося тут близько 130 метрів погонних. Просимо завжди людей, щоб з порозумінням ставилися до цих робіт, тому що є незручності, бо дійсно відрізки доріг, які ми будуємо, десь за два тижні не можна доїхати, не можна під'їхати і так далі, і так далі. Що така ґрунтовка була? Люди кажуть, чи не було, вже на Буковинку уваги ніколи не звертали, а тепер у нас такий путь. Чудо. Та чого нам не добре? Клас нам і добре. Я буду вже скоро боса в метою ходити бігати, не треба буде папучі дороги купувати, не нещо. Будемо бігати босі. Загалом за 9 років вдалося побудувати доріг місцевого значення протяжністю 15 кілометрів, заасфальтувати 7 кілометрів доріг та вулиць, а також встановити близько 5 кілометрів бруківки. Пані Віра каже, люди з сільського бюджету отримують гроші і на інші потреби. Я пенсіонер, інвалід другої групи, мені дають на дорогу там 500 гривень у цьому році, тисячу дали, ще не дали, але є, буде на лікарство, то теж щось. Ні в котрих селах не дадуть, а нам щось дадуть, на нас увагу звертають, особливо на старих людей. Було таке, що 70-річних, 75-річних, давали їм по 2 тисячі, по 1500, по 1000 раз у році. Ну, бо то велика допомога, хоч подивитися, яка в нас пенсія. Дохідна частина бюджету – 7 мільйонів гривень. Основна частина дохідної – це є акцизний податок. На території Верхнього Коропця розташовані три заправки, які не йдуть нам це. Другим – це є сплата єдиного податка, основний. І третє – це оренда земельних ділянок та податок на землю. Також кошти надходять із державного, обласного та районного бюджетів. Їх усі тут використовують доцільно, розбудовують села та покращують інфраструктуру. Окрім доріг, це й капітальні ремонти дошкільних навчальних закладів та шкіл. Ми разом з депутатським корпусом нашим прийняли рішення, ці вбиральні, які знаходяться на вулиці, які користували наші діти, які навчаються в перших-четвертих класах, перенести в саме приміщення. Там є розпорядження Кабінету міністрів, щоб всі школах і дитячих садочках всі були вбиральні внутрі цим. І ми заодно виконали
цю умову. На нашу думку виконавчого комітету, всі від цього мають користь, і батьки, і діточки, і вчителі. Тому що в зимню пору, знаєте самі, виходити на вбиральні вуличні, це самі розумієте, це здоров'я наших діточок. То, що ми можемо то мале зробити, стараємося то зробити. Комфортні умови у селі Верхній Коропець мають і дошкільнята. 2 роки тому назад ми перебудували тут повністю приміщення, зробили коридор і зробили внутрішні вбиральні для діточок. Плани продовжити далі, наприклад, будувати, розбудовувати наші школи, наші дошкільні заклади, щоб людям компактно було проживати, діточкам ходити в наші садочки, не хуже, щоб були як у місті. Пан Володимир зізнається, стати сільським головою його попросила громада. Чоловік каже, робити потрібно та можливо, головне доцільно використовувати бюджетні кошти. Цього року добудуємо Верхньокоропецький адмінкорпус Верхньокоропецької сільської ради, внутрішній капітальний ремонт амбулаторії. Того року ми зробили наружну її частину, заміна даху, і це, а те цього року вже внутрішні вбиральні. Встановимо біотал очисні для адмінбудівлі та АЗПСМ загальної практики. Теж плануємо, але ми домовилися з районною адміністрацією спільно замінити дах у Верхньокоропецькій ЗОШ 1-ї ступені. Думаємо, там проєктна документація вже на виході, і думаю, що відділ освіти, він нам має тому допомогти. Своєрідною перемогою роботи депутатського корпусу є те, що на території села наразі діє 3 церкви з різними конфесіями. Відповідно, віряни можуть відвідувати ту церкву, яка відповідає їхнім релігійним переконанням. В самому Верхньому Коропці в селі діє 3 конфесії – католицька, православна Московського патріархата і греко-католицька конфесія. Та є, знаходяться 3 церковні установи. Найбільше на території це проживає греко-католиків у нас, після них православні і біля 50 будинків, де проживають німці. Розпочали ми будівництво у 2013 році. Тобто 7 квітня ми от тут почали будівництво були. Будували ми за 3 роки побудували, і 18 липня 2016 року було освячено нашим єпіскопом Мілоном Шашиком. Тут було освячення нашої церкви. Але вона ще тільки була церква освячена, як така побудована, і так вже поштукатурено все. Але все за ці вже другі, за 3 роки, від 16 по 19 рік, ми вже зробили багато, що то вже благоустроїли, огородили цю церкву, поклали дорожки поставили в нас. От, вже в цьому році ми посадили деякі квіти. Посаджено було 27 туїв у нас біля церкви вже, пару лип. Працювати є над чим та є кому, кажуть у селі. Своїм прикладом доводять, жити добре в Україні можливо. В Україні змінилась процедура проведення техогляду транспортних засобів. З 1 травня 2019 року оновлено формат документа, що підтверджує успішне проходження транспортним засобом перевірки технічного стану. Про це повідомляє прес-служба головного сервісного центру МВС. Відтепер паперовий бланк протоколу буде видаватися водієві у комплекті з самоклейною міткою радіочастотної ідентифікації. Водій повинен закріпити цю мітку в правій верхній частині вітрового скла зсередини. Як зазначили в МВС, таке нововведення дозволить зменшити ризик фальсифікації протоколів ОТК. Також це полегшить роботу контролюючим органам. На кожний транспортний засіб, що пройшов ОТК і визнаний технічно справним, складається протокол перевірки, який видається водію транспортного засобу. Вони і вдень, і вночі охороняють кордони нашої країни, ризикуючи своїм життям. Своє професійне свято та 101-ю річницю з дня створення прикордонної охорони України відзначали прикордонники Мукачівського загону. Керівництво військовослужбовців та персонал загону прийшли привітати представники області, міста, правоохоронних органів та духовенства. Кращих фахівців своєї справи нагородили відомчими нагородами, грамотами та цінними подарунками. Молодшого сержанта ГУРА Едуарда Олександровича.
У свою чергу прикордонники продемонстрували гостям свята техніку та озброєння, яку використовують при виконанні службових обов'язків. А от як несуть службу охоронці рубежів безпосередньо на кордонах? Які ситуації тут трапляються та хто їм допомагає? Бачили наші журналісти. Вадим Симоненко вже третій рік охороняє державний кордон на межі з Угорщиною. Каже, найважче було звикнути до добових нарядів та ранніх підйомів. Однак зараз служба в радість. Зараз це вже для мене вже звично, вже привик до цього. Підйоми в будь-який час доби і зміни в обстановці – це вже звичайні речі є. Основні загрози, за словами прикордонників, – спроби нелегальних мігрантів потрапити до країн Євросоюзу. Для цього нелегальні мігранти використовують темний час доби, складки, рельєфи місцевості, відстежують рухи прикордонних нарядів з метою потрапити в країни Євросоюзу для подальшого проживання. Інша загроза, що стосується пункту пропуску Косино, це спроби переміщення тютюнових виробів до Угорщини за допомогою транспортних засобів. Для цього використовують конструктивні особливості транспортних засобів, вмонтовують спеціальні тайники, таким чином намагаючись обманути прикордонників і приправити до сусідньої країни Угорщини тютюнові вироби контрабанди. Прикордонні наряди, використовуючи технічні засоби прикордонного контролю, виявляють в транспортних засобах тайники, скриті порожнини, конструктивні особливості, які правопорушники намагаються, в яких правопорушники намагаються сховати тютюнові вироби і контрабанду їх переправити в Угорщину. Переправити тютюнові вироби до Угорщини правопорушники намагаються і поза пунктами пропусків. При цьому інколи використовують і різноманітні летальні апарати. Але завдяки використанню технічних засобів прикордонного контролю зупиняти правопорушення вдається вчасно. Здійснювати охорону державного кордону допомагають і чотирилапі захисники. На службі я знаходжуся в державній прикордонній службі вже з 2009 року. Послідні 6 років мені допомагає в службі мій помічник, службовий собака Річі, породи Малінуа, натренований на виявлення зброї, вибухівки, боєприпасів. Службовий собака навчений на вибухівку, на виявлення зброї, боєприпасів, робить позначення учбової закладки, тобто усадкою або укладкою для унеможливлення здетонування вибухівки. Після того, як Річі зробив укладку або усадку біля автомобіля, я вже зрозумів то, що в цьому автомобілі можуть бути знаходитись речі, які не підлягають переміщенню або заборонені, тобто зброя, боєприпас або вибухівка. Олександр Стеценко каже, представники породи бельгійська вівчарка, до якої належить Річ, є надзвичайно витривалими, розумними та кмітливими. Природжений вольовий темперамент цієї собаки і правильне виховання допомагають виростити чудового захисника і вірного друга. 2014 року по 2017 рік ми з Річчем проходили поселення з тимчасово окупованої території України, а саме з Автономної Республіки Крим та Херсонської області. На його кількості було дуже неодноразово багато виявлень зброї, боєприпасів, вибухових речовин, засобів терору. Та службові собаки – лише помічники. Головне, на що покладаються прикордонники під час несення служби – на свою пильність та досвід. Ну і, звичайно, кажуть, головне для них – гідно виконати свій патріотичний обов'язок, як військового – охороняти батьківщину. Новий піший пункт пропуску відкрили на кордоні між Закарпаттям та Польщею. Щоправда, лише тимчасово – з 1 по 5 травня. Між двома населеними пунктами двох країн влаштували справжній фестиваль, а все з нагоди 15-річчя вступу Польщі до Євросоюзу. Відвідали захід українські та польські делегації, не оминули його і наші кореспонденти. Пішки чи велосипедом, шенгенською візою чи біометричним паспортом, як українці, так і поляки мали можливість протягом 5 днів перейти українсько-польський кордон. Пішохідний пропускний пункт Лубня-Волосати на Великоперезнянщині працював протягом 5 днів – з 1 по 5 травня, з 8 години ранку до 8 години вечора за київським часом. Це така, по суті, велика мрія туристів з Польщі, особливо тих, що по горах трошки ходять, бо для нас це найвигідніша дорога в українські Карпати, чи з роверами, чи пішки, правда? Сумнів тільки такий, чи
поки Україна не є в Європейському Союзі, чи це здійсниться, правда? Бо то, що воно відкрите тепер, не означає, що постійно буде відкрите. Так що треба діяти вам і нам, щоб воно функціонувало так на щодень. Туристично, без машин. Це тоді буде прекрасно. Jeździłem przez ostatnich kilka dni po Ukrainie, szczególnie tutaj po okolicach Bieszczad, poznając wasz kraj i nocując albo pod pałatką, albo w takich specjalnych chatkach przeznaczonych dla turystów. No przepięknie, spałem między innymi w ruinach zamku, spałem na kempingu przy trójstyku granic. Wszystkie doliny bieszczadzkie podobały mi się niesamowicie. A jednocześnie przez to, że mam rower, wielasypiet taki horski na góry, mogłem pojeździć po tych górach tam, gdzie były szlaki przeznaczone do tego. No i chcę do was jeszcze wrócić. Під народну музику з хлібом та сіллю зустрічали польську делегацію на українській стороні. Незважаючи на негоду, тимчасовий перехід відкрили урочисто. На Закарпатті говорять, що хороший сусід кращий за далекого родича. Ми всі вважаємо наших сусідів поляків дуже добрими друзями і партнерами, тому щиро вітаємо вас на цьому куточку українських Карпат, який з'єднує два правді народи. Аби цей проект, який ми започаткували по-європейськи, став постійним, аби зі сторони української теж доклали до цього зусиль. Хотіли б, щоб і Україна увійшла до Європейського Союзу, і тоді кордони перестануть існувати. І люди зможуть переходити їх без проблем. Адже це кордон, який ми відкрили разом, умовний, і люди по обидві сторони кордону живуть в Карпатах, мають спільне коріння та спільні традиції. Така акція – ініціатива польської сторони з нагоди 15-річчя вступу Польщі до Євросоюзу у рамках транскордонного співробітництва між Закарпаттям та Підкарпаттям. Сьогоднішня подія дуже важлива, можна сказати, дуже символічна, тому що сьогодні ми, поляки, святкуємо 15 років нашої присутності в Європейському Союзі. І це дуже важливо, і я дуже тішуся, що сьогоднішня подія і цей наш пункт пропуску єднає поляків і українців з двох сторон кордону. І ми відгукнулися, бо це дуже хороша нагода надати нове дихання співпраці двох прикордонних регіонів Закарпатської області і Підкарпатського воєводства. У нас є тут найперспективніша точка майбутнього пункту пропуску. У нас є кордон з Польщею, але немає єдина країна з Євросоюзу з чотирьох, де в нас немає пункту пропуску. Ми вже кілька років піднімаємо це питання, от зараз будемо знову піднімати. Судячи з того, що от минулого року ми тут зробили у вересні під час Днів добросусідства тимчасовий перехід, зараз з ініціативи польської, тобто вже є очевидний прогрес. Ну а щоб зробити його постійно діючим, це вже просто на рівні треба Міністерства закордонних справ Польщі, України і плюс із дозволу Євросоюзу з Брюсселю. Відкриття постійного пункту для жителів невеликого села Лубня стратегічно важливе, адже населений пункт на межі вимирання. Тут менше сотні жителів, 60% з яких пенсіонери, 20% – непрацююча молодь. Всього 5 школярів, які доїжджають у школу сусіднього села Ставне. У нас всього є 36 пустуючих хат дерев'яних, де вони могли бути як лемківські садиби. І ми могли б, село приваблює туристів. Розвинулася туристична рекреаційна зона, і тоді, можливо, і покращилася інфраструктура нашого невеличкого гірського убого села Лумня. По обидва боки кордону розгорнули ярмаркові містечка. З українського боку – локації, які представили туристично-рекреаційний потенціал Закарпаття. Розвиткові матеріали про наші туристичні маршрути, саме активного відпочинку і не тільки. Також представлене наше бальнеологічне Закарпаття – це басейни, термальні води, дегустаційні маршрути і, відповідно, страви. І взагалі ми чекаємо в Закарпатті, хочемо якнайкраще презентувати наш чудовий край. А також намети з сувенірною продукцією, страви місцевої кухні, сири, мед та вино найкращих виробників краю, аби поляки мали можливість ознайомитися з культурою та побутом срібної землі. Невеличка експозиція наших майстрів, ну, те, що виробляють, підтримують народні традиції, зберігають і передають їх далі. Бо дуже погода нам не служить. Дивувати вином, ну, в мене вино різне просто є.
Кому якої це любить? Супер! Запах, запах! Таке вино відкрите в домі, то на весь дом буде запах. Ну, это овечьи сыры, то разные. Есть и старые сыры, есть теперь молодые, уже неделю как начали доить. Есть молотая брынза, так что сохраняется дуже долго. У нас 400 овец, 500 до 500 овец в данный момент. Мы уже давно реализуем, где-то 40 лет уже почти тримаем овцы. Супер, смачно. Все мені подобається тут. Направда є супер. То є właściwie історична хвиля. Także myślę, że to będzie na stałe wejdzie, że będziemy mogli tu do was i wy do nas przyjeżdżać. Bo jesteśmy praktycznie jednym народом. Відновлені минулого року з ініціативи облдержадміністрації Дні добросусідства України та Польщі в межах Закарпатської області та Підкарпатського воєводства планують розвивати і надалі, адже це дасть можливість розвивати транскордонне співробітництво між двома прикордонними регіонами. Минулої неділі християни східного обряду відзначали Христове Воскресіння, ну а ще у суботу на Закарпатті зустрічали благодатний вогонь, що зійшов у храмі гробу Господнього в Єрусалимі. Його зустріли в Ужгородському аеропорту, а далі повезли іншими містами та районами краю. Згодом в храмах відбулися урочисті служби. Для закарпатців свято особливе. Усі слідують традиціям та вірять у дива. В цей день освячують різноманітні страви і обов'язково крашенки та паску, які згодом подають до столу. Христос воскрес! Воістина воскрес! Воістина воскрес! Воістина воскрес! Складний шлях до визнання. Цього року греко-католицька церква відзначає 30-річчя виходу з підпілля. Коли більшовики прийшли на Закарпаття, практично одразу почали нав'язувати жителям православну віру. А хто намагався чинити опір, чекало покарання. Наші журналісти відвідали святкову літургію та дізналися, як у підпілля і священники, і місцеві жителі ховалися, щоб молитися у своїй церкві. Там стояли ті кагібісти, там стояли, там якісь це придивляли, там це спрятали були, але ми це не боялися. Саме під таким пильним наглядом ще 30 років греко-католики могли молитися у своїй церкві. Священників радянська влада переслідувала, владик піддавали репресіям, діставалося і населенню. Але були й ті, хто не боявся бути вірним церкві навіть у підпіллі. Боялися, знаєте, боялися люди. Мало хотіли, але потім все більше і більше і більше і більше за цим Юрком. І так ми вже спустилися до цих гольні. Там вже потім, да. Там вже якось не так боялися вже люди, знаєте, все-таки церква там наша рядом. То хоч і били нас там, і вилом, і кололи, і били, і священника побили, були. Все було. Люди пригадують, як збиралися молитися вдома, і як потай священик одружував молодят, у таких умовах нерідко і хрестили дітей. Збиралися люди з приводу якогось там родинного свята, а на самом ділі приходив священик греко-католицький, який служив службу підпіллі. Люди согласовували ці зустрічі. Звичайно, що була ймовірність, що на тих, хто не піддався залякуванням, могли донести. І такі випадки теж були. Приїжджав священник і були знайомі, які потім його здали. Він тоді йшов на одну зупинку далі автобусом, не зупинявся, не виходив з автобуса в Невицькому, їхав в Невицьке під замок і потім попри річку, дамбою, пішочком вертався. Тодішня влада вбачала загрозу навіть у дітях. Як пригадують вірники, тоді Пасху святили вночі, щоб радянські поліцаї не бачили молоді. Кожну Пасху у нас в школі завжди були спартакіади. І це була 100% явка, мала бути 100%. І якщо ми не були, нас наказували на це. Але ми їм лише фітькали, ми все рівно йшли в церкву. Православна церква була Руського патріархату. І це все було під комуністами і під ФСБшниками.
Як розповідає владика Ніл, у ті часи радянська влада Ватикан вважала ворогом. А поза як греко-католицька церква залишалася вірною, то єдиним методом впливу було її знищення. Радянська система, вона була спрямування такого атеїстичного, і Ватикан, до якого належали греко-католики, тому що греко-католики тут на Закарпатті, вони, Мукачівська єпархія завжди була вірна Святішому Престолу ще від часів Кирила і Методія. Радянська влада просто не могла це толерувати. Рівно 30 років минуло, коли вперше тут, на Кальварії, священники могли вже відкрито молитися. Молитися і не боятися наслідків. Є мало різниця, ніхто тут не стоїть, щоб штраф з нас збирав. І тоді було треба платити штраф за те, що люди молилися. Вірники чи хтось інший то говорив, заплатили штраф, а потім іщо збирали, і міліціонер пише, каже, що збираєте, вже сте заплатили штраф. Каже, то на наступний раз. На святкове богослужіння нині прийшли десятки вірян. Дехто навіть пам'ятає ту найпершу службу, коли церква вийшла з підпілля. Люди тоді не ховали сліз, плакали і самі священики. Пам'ятаю цю службу, я був на ній. Перше, що мене вразило, це сльози цього священника Федаки. От це була плащаниця. Я молодий тоді хлопець був, мене дуже це вразило. Я не розумів ці сльози, я думав, чи то сльози радості, чи то так, таке переживання. Для мене це було дуже так дивно. Утіха, що їх, що церква воскресає знову. Скільки загинуло людей за свої переконання, достеменно невідомо. Але вони віддали своє життя, щоб сьогодні так багато людей могли не ховатися, а вільно, без страху, покарання, самостійно обирати церкву, у якій молитися. Треба пам'ятати свої корні, треба пам'ятати віру своїх батьків і наслідувати її. Велике має значення, все-таки без того неможливе життя. А віра – це саме важливе, що є в нашому житті. І зрозуміти це, що все-таки Ісус Христос був розп'ятий за наші гріхи, це треба осознати, зрозуміти, ну, це прийняти. Також нашим журналістам вдалося поспілкуватися з очевидцями тих страшних подій, коли українська греко-католицька церква перебувала у підпіллі. Про переслідування та роки поневірянь у сюжеті «З перших вуст». Дивіться далі. 1946 року відбувся Львівський собор, на якому комуністична влада офіційно ліквідувала українську греко-католицьку церкву. Під час Другої світової Сталін, побачивши неможливість лише на основі комуністичної ідеології мобілізувати народ на протидію нацистській агресії, вирішив використати російську православну церкву, яка була обезкровлена сталінськими репресіями у 20-30-х роках, для ідеологічної підтримки тієї влади і для того, щоб її руками нищити інші церкви, творячи своєрідний релігійний інтернаціонал. Ідея була перетворити Москву у своєрідний християнський центр, маніпульований і контрольований комуністичною владою. Греко-католицька церква була ліквідована на Закарпатті радянською владою, і ліквідація її відбувалася руками російської православної церкви, яка була частиною КГБ, російської влади, російської імперії, радянської імперії. Вона була частиною КГБ, і тому найкращий спосіб ліквідувати церкву і, можливо, такий влагідний спосіб, тобто їх повернути греко-католиків до лона російської православної церкви. У ті часи греко-католицькі священники мали два варіанти – навернутися у православну віру або ж на них чекали численні випробування та страждання. Ті священники, які не хотіли приймати російське православ'я, вони були або позбавлені своїх можливостей служити, або в більшості численна кількість тисячі наших священників були відправлені до таборів ГУЛАГу. Це Соловки, це Караганда і багато інших місць заслань. Священники не перейшли всі масово так, як очікувалося, хоча наші церкви, всі церкви на Закарпатті були забрані. Наша церква перейшла в підпілля, і священники, яким було заборонено у вільному служінні, вони служили підпільно. Тобто вони служили по домах, по людях. Бачимо про тих наших сестер-монахинь, які були операційними медсестрами.
в нашій лікарні, і там у них був їхній монаший дім на території нашої лікарні в місті Мукачеві, де була наша каплиця, греко-католицька каплиця. 40 років відстані від 47-го до 89-го року, то були часи гоніння, де ми не могли вільно ісповідувати свою віру, не могли вільно молитися, вільно визнавати, що ти є греко-католик, як такий. Свідками того, що відбувалося у період підпілля, були герої нашого сюжету. За ними слідкували, погрожували і змушували розповісти все, що їм відомо про тих священнослужителів, які пропагують греко-католицьку віру у народі. В той час у будь-якому колективі, на будь-якій вулиці були свої шістерки. Я знав, навіть на нашій вулиці хто робив. І щоб не було підозр, я беру велику корзину. У мене кролики були, брав косу, йшов до священника. Ми там трохи лопухів накосив, а в ту корзину велику клав я його епітрахію, одяг його, чашу, і то все було запаковано. І тут збиралися люди до нас. Ми ходили в робочі одязі. Священник до мене приходив у свою робочому одягові, а там вже почав приготуватися. У нашій родині моє дитинство проходило при закритих вікнах, закритих дверях і переховання священника Йосипа Гуги. В дитинстві ми не знали, що то священник. Ми знали, що він родич. Ми йому не мали права казати отець, ми не мали права казати йому по його статусу, але ми казали Юшко бач. І так вже було і з моїм дядьом, отцем Василем Худом. Ми йому не казали отець Василь, лоці бач. У нас будинок був постійно під прицілом. Сидів у кущах один чоловік, між іншим з нашої вулиці, і постійно наблюдав, хто до нас ходить. Ну а коли б мала бути служба, люди то з одного боку, то з другого, то з третього, люди тихенько. Голову сюди, голову туди, а все рівно заходили всі у двір на службу. А він все бачив. Про своє дитинство ці люди мають багато спогадів, на жаль, таких, які зараз і уявити важко. Коли була Пасха, це моє дитинство, отець Василь Худа у нас на веранді освячував Пасхи. То не були кошики, то були сумочки. І в кожній сумці була бумажка з адресою. Коли посвятилися Пасхи, ми з братом по тих адресах розношували. Дивлюся, а під 40-м номером там священника полихає костер. Я думаю, що це стало. А ми теж близько. Я крикнув, він це не отозвав, я би вийшов через вулицю, зайшов у двір, там легко було зайти у двір, а він палить книги. Старі книги почав палити, тому що була угроза його обшуку. І цінні, дуже цінні книги. Потім питає, чи можу йому допомогти вивезти ті книги, частину книг. Треба було вивезти. Я не знаю, по якому адресу ми їхали там. Потім, то вже було через два дні, частину книг вели. А дуже велика частина книг, отих святих, вони були спалені там у городі. Ті християни, які залишалися вірними своїй вірі, залишались без роботи, не могли жити спокійно і стояли перед вибором – зректися віри чи жити з острахом. Мою тещу, і за того, що не хотіла написати статтю, яку робила в сільській школі, бібліотекарем робила, не хотіла написати статтю на атеїстичну тему, її знайшли з роботи. І вона при шістьох дітях залишилася без роботи. Мене на роботі визвали один раз міськвиконком і питають, ти ходиш на службу Божу? А я кажу, ходжу. І твої діти прислуговують. Ну ти знаєш, що це ти як вихователь, цього тобі не можна. А я кажу, це є під час робочого часу. У вас претензії до моєї роботи є. Тоді та особа мені тільки сказала, добре, ходи, але так, щоб тебе ніхто не бачив. Ну, я ходила на службу Божу і до церкви ходила, але не в прямі двері, а бочні, щоб ніхто не бачив. Ми були вороги народу.
батька зняли з роботи. Батько працював директором банку в Віршаві. Зняли з роботи, бо заставляли його відректися від Бога і піти у партію. Він відмовився. З роботи зняли. Маму зняли з роботи. Вона працювала бібліотекою у школі. Теж треба було статтю проти Бога написати. Зняли з роботи. Якщо вже замислюватись, чому ж греко-католицька віра була такою небезпечною для радянської влади, то отець Василь Купин має свої припущення. Греко-католицька церква, по-перше, була невигідна, тому що людей вчили, і вчили добре, і вчили їх свободи і правди. Ну, а для радянської влади не потрібно було ані свободи, ані правди, ані ж та правда, яку подавав Радянський Союз. Це ми можемо побачити з тим, як переписувалися книги, як переписувалися твори на російський мотив, передаючи ту правду, яку вони хотіли бачити. Хоч ті події люди згадують з острахом, а ми навіть уявити не можемо, що це все було всього лише минулого століття, очевидці кажуть, того часу народ був єдиним. І одно завжди боюся, щоб не вернулися ті часи. То були страшні часи, але було щось в ньому і добре. Добре було те, що люди були одні. Люди знали один одного, хто куди йде. Багато людей приходило таке, що я їх не знала, до нас на службу, але ніхто нікого не зрадив. Ми завдячуємо тим священикам, які передали віру, які перейшли через страждання, через гоніння КГБ, через різні небезпеки, які їх очікували, які вони лише пережили, які вони передали. Але маємо добре насіння, що вони залишили віру, передали її справжньою, яку ми сьогодні на сьогоднішній день уже відновлюємо. Таким був цей тиждень очима наших журналістів. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. Шукайте нас на сайті та в соцмережах. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.